Всім доброго дня, шановні колеги, партнери, друзі. Сьогодні 18 квітня. Ми змогли потрапити на нашу територію, село Бузова, де була наша база, площадка, наш офіс. Дуже важко говорити про те, що ми побачили на нашій території. Майже все зруйновано. В офісах вікон немає. На території було прицепи, які стояли всі по Німеччині. Декілька напівпричепів згоріло. Це результат російських військ, які тут вели бойові дії, мабуть, в першу чергу з напівпричепами нашими. Ми повертаємося до нашої роботи. Будемо працювати ще більш завзятіше, чим працювали раніше. І готові завжди допомагати нашим клієнтам і в цілому Україні. Україна переможе. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна!